Не уминула негода і Мукачеву. Ряд вулиць заливало водою. Вона просто не встигала стікати у ливневі каналізації. Більшість вулиць скоріше нагадували венеціанські міста, ніж європейське місто номер 1. Така картина спостерігалася вчора, 12 червня, на більшості вулиць Мукачева. Людям доводилося діставатися своїх будинків прямо по воді. Користувачі соціальних мереж активно ділилися фотосвітлинами та відеопідтоплень внутрішньоквартальних проїздів, парків та інших доріг. Із питанням, у чому ж проблема, ми звернули до керівника управління міського господарства Мукачева. В'ячеслав Гасниць переконує, ливневі каналізації засмічувалися і вода через це застоювалася. Одна з причин, яку назвав очільник міського господарства, надув вітер і засмітив стоки. Далі пряма мова В'ячеслава Гасниця. Ви бачили, що як дощ налетів і лило не так, як завжди паде спокійний дощ, це було настояще злива. І ця злива не спроможна була прийнятися з ливневими каналізаційними стоками, плюс то, що було багато, дуже вітер дув, здував всі надмічення, які були, і вони трошки десь заглушували ливну каналізацію. Причина в тому, що дуже інтенсивний дощ був. Такий інтенсивний, що просто не зможе. Ви ж не можете налити у раковину відро води, вона зразу не витече, вона буде течі тихенько. Якщо брати кількість використаних, то є суму використаних коштів на проведення цих поточних капітальних ремонтів у 2017 році, я можу сказати, це 32,5 мільйона. Це немалі кошти, і ці кошти нехай завжди, і буду завжди нагадувати нашій владі, що це кошти наші, наших мешканців, наших людей, які проживають тут, працюють, платять податки. І вони хочуть знати, де проводяться і яка якість цих проведених капітальних поточних ремонтів. На жаль, ми, як завжди, так як і зимою, нас екзаменує природа. На жаль, каналізації не в змозі забезпечувати водовідвід. І тим самим ми, на жаль, скоро станемо Венецією. Бачачи вчорашню зливу, яка проходила в місті Мукачев, все місто потопало у воді. Деякі навіть мешканці міста влаштували рибалку, риболовлю на дорогах. Ми бачимо, що ливневі стоки, ливневі каналізації, вони не працюють. Це призводить до того, що потопає місто у воді.